Шанувати пам'ять тих, хто ціною власного життя тримав оборону Донецького аеропорту. До парку металургів прийшли запорізькі волонтери, військові та небайдужі городяни. Ми вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту та всіх тих, хто поклав своє життя на захист нашої батьківщини. Дійсно, для нас це важлива подія. Чому? Тому що 2014 рік показав, що ніхто, крім нас, нашу державу не захистить. У зв'язку з карантинними обмеженнями ми не проводили ніяких мітингів, але покласти квіти до нашої алеї захисників – це наш обов'язок. Я вважаю, що всі, хто переймається долею нашої держави, всі, хто переймається взагалі всіми подіями, що відбуваються у нас останні 6-7 років, не можуть не поважати певні дати, починаючи з Іловайської трагедії, Дебальцевської, вшанування героїв ДАПу. Ці всі дати, вони всі по своїй значимості, це фактично новітня історія України. Бої за Донецький аеропорт тривали із 26 травня 2014 року до 22 січня 2015. Нині цим подіям присвячено чимало документальних фільмів та літератури. Героїчна ж оборона Литовища стала символом мужності українського народу за незламність та стійкість українських військових, які 242 дні відстоювали кожен сантиметр аеропорту, прозвали кіборгами. Від початку обстрілів участь в обороні Литовища брав і запорізький ветеран АТО В'ячеслав Зайцев. В жовтні це купа великої безпорядочної стрілянини. Дійсно, ця стрілянина була просто навколо, і вони стріляли і стріляли. І коли тиша, це насправді зараз буде атака, і треба готуватися. В листопаді вже було трошки по-інакшому. Працювали професіонали-снайпери, і вони прострілювали будь-де, де висувається голова, і тому проміж вікнами, проміж різними проємами треба було пересуватися дуже швидко. В'ячеслав розповідає, перебуваючи на позиціях, думав про побратимів, родину та Україну. Перш за все, я думав за своїх товаришів, щоб не підвести. Щоб, боронь Боже, не підвести їх, бо таким чином, якщо мовчить мій гранатомет, наприклад, або я там зайвий раз не підніму автомат, коли треба, ось я можу підвести їх. Я думав про свою родину, про доньку, про матір, дружину, ось, про інших, що ми тут стримуємо і не пускаємо цю заразу далі. Запоріжці, які зібралися вшанувати пам'ять захисників, кажуть, пам'ятати про подвиг воїнів, які захищають нашу країну – обов'язок кожного громадянина України. Громада України, в тому числі і місто Запоріжжя, вшановує наших бійців, які захищали та і зараз захищають наші кордони, наш суверенітет України. Так сталися вирішальні події, сьогодні річниця цих подій в Донецькому аеропорту. У боях за Донецький аеропорт загинули більше 100 українських військових. Понад 400 отримали поранення. Пам'ять військових, які віддали життя за Україну, вшанували хвилиною мовчання і поклали квіти до меморіалу. Катерина Ганжа, Володимир Кіт, телеканал Z.